Яскраві малюнки на стінах будинку та на асфальті. Впорядкований садочок, обставлений цікавими поробками з підручних матеріалів. Такий казковий двір знаходиться по вулиці Робочій, 3. Люди вкладають багато сил в облаштування свого двору. Днями із звітною зустрічі до них завітав народний депутат України Борис Козир. Нардеп вже неодноразово допомагав жителям з вирішенням будинкових проблем. Нам спасибо, Козир поставив двері. Четверо дверей в металопластикові, шикарні. Ну, не знаю, всі довольні, всі говорили спасибо за это ему. За трубы, соответственно, тоже. Вот, потому что дому больше 45 лет, трубы были в жутком состоянии. Я так думаю, люди проголосуют за него. Дай Бог, щоб все у нього вийшлося, він пройшов. Залишилося зробити міжквартальні проїзди та відливи. Люди готові почекати, адже знають, гроші з державної субвенції виділені. Однак заблоковані на місцевому рівні і нардеп вплинути на це не може. Якщо обіцяв, то робити треба, впевнений народний обранець. Тут ще одне озеро, коли йде дощ. Треба зробити проєкт, підняти, я так розумію, ґрунт, зробити ливньовки професіональні і буде все класно. Ще одна зустріч із жителями курортної 3. Тут Борис Козир прозвітував, що встиг зробити за свою каденцію. Людям таке спілкування вживу до вподоби. Впевнені, у такий спосіб він дослуховується до їх думки. А відтак не глухий до голосу городян. Це дуже добре, тому що сказати, от накипіло, і сказати, ну, нікому. Ну, от треба спеціально їхати куди-то, записуватися до якомусь депутату, треба знати, де він приймає. Відповіді на свої такі запитання ви отримали? Ви ж озвучували їх, так розуміємо? Так, в принципі, так. Разом із нардепом місцеві обговорили плани на майбутнє. Та як спільними зусиллями і свого двору продовжуватимуть робити зручне місце для всіх жителів. Борис Козир, в свою чергу, відповів на всі їх хвилюючі запитання, зокрема, що повинен робити ідеальний народний депутат та які інтереси відстоювати. Зустріча була конструктивна, де-то эмоционально проговорили, какие действительно есть обязанности у народного депутата, что он должен делать. Я рассказал, какие функции, какая миссия мажоритарного депутата на округе. Все проговорили, всех это устроило. Вот, только что прошли с жильцами, посмотрели проблемные участки двора, хотя весь двор заасфальтирован, сделаны межквартальные проезды. Но знаете, как у нас бывает, где-то что-то не доделали. И вот как раз был представитель заводской администрации, ми якраз жильці вказали на проблемні участки. Це ще не одна така подібна зустріч, запевняє нардеп. Адже повинен почути ще стільки жителів Заводського району та разом з ними скласти план подальших дій з покращення будинків та дворів.